Так все сухенько, да? Спереді чуть де рульова рейка, там десь в тому районі. Угу. А це у них наслідство. Тече, то вона тече в пильники. Угу. Виходить, і тут з цієї сторони мокре. І рама ця мокра, і в тому районі, де оцей бачок, то йде зверху, він тече чогось десь там, щоб розбиратися. Бо це теж заливали, що ж воно потекло там по всьому цьому. І тут рейка мокра. Якщо доливають постійно, це може текти, воно і що тече, то тече в пильники. Це не побачимо, поки пильники не пізні. Воно там мокре і тут, та і тут. Хопа.